Kids an erklären, adaptieren, абсолютно scheiße. Хтось скаже, нас не можна врятувати. Хтось скаже, мені на все це наплювати. Хтось знає, що його в житті чекає. Хтось гибне, і хтось від життя тікає. Навіщо людям темряви боятись? Навіщо мовчки з того ходи ховатись? Навіщо знати, де ти будеш, де? Да-да-да-де, да-да-да-да-де. Мовчання – кращий вибір для того, хто знає, що зрада виложить його. А зброя нам добре сили передає, нам придає, да-да-да-да-є. Далеко за ріки, далеко за гори, потрохи ми всі йдемо, йдемо. Йдемо від проблеми, від вічної теми, де тихо і холодно. Далеко за ріки, далеко за гори, потрохи ми всі йдемо. Йдемо від проблеми, від вічної теми, де тихо і холодно. Та навіщо нам мати світ такий, в якому живемо, який є брудний? Де немає цікавого, досить давно прохолодою віє ніч у вікно. Та навіщо нам жити сьогоднішнім днем, невідомим, таємним, в якому живем? Чи уже не живем, а потрохи існуєм? Нерозумно псуєм, нерозумно руйнуєм. Чи не легше за руки піти до води? Чи не легше тобі? Ти скажи мені ти. Далеко за ріки, далеко за гори, потрохи ми всі йдемо. Йдемо від проблеми, від вічної теми, де тихо і холодно. Далеко за ріки, далеко за гори, потрохи ми всі йдемо. Йдемо від проблеми, від вічної теми, де тихо і холодно. Ми не маємо часу уже існувати, ми не маємо часу кого ще кохати. Ми не маємо часу, ми не маємо сили. Ми спокійно себе ведемо у могили. Чи не легше за руки піти до води? Чи не легше тобі? Ти скажи мені ти. Далеко за ріки, далеко за гори, потрохи ми всі йдемо. Йдемо від проблеми, від вічної теми, де тихо і холодно. Далеко за ріки, далеко за гори, потрохи ми всі йдемо. Йдемо від проблеми, від вічної теми, де тихо і холодно. Далеко за ріки, ріки, ріки.